Полагодити дорогу власними силами вирішили мешканці прифронтового Новотошківського. Чоловіки організували толоку і самотужки латають дірки в асфальті. Тільки можуть зробити це землею, бо вже втомились ремонтувати машини і хочуть звернути увагу на проблему селища столичних чиновників. Звідти репортаж Вікторії Ковальової. Терпіти стало не сила. Мешканці Новотошківського за декілька кілометрів від фронту організували толоку. Латають діри в асфальті землею. Працюють лопатами здебільшого колишні шахтарі-пенсіонери. Передзвонилися, пожалуйста, і вискочили вчора сьогодні. Олександр – один із небайдужих. Каже, все життя збирав на автомобіль. Тепер пенсії на його ремонт не вистачає. Машину свою жалко. Кожен день боїшся. В яму бух. Востаннє цю дорогу ремонтували кілька десятиліть тому, згадують місцеві. Чиновникам і до війни до неї було байдуже. Сподівалися на нову владу, проте та активно взялася ремонтувати шлях із Сєвєродонецька до Станиці Луганської. Вона дуже важлива для людей, які живуть в Україні, на нашій частині та на тій тимчасово окупованій частині, щоб вони бачили, що починаючи з мосту в Станиці Луганській і до Сєвєродонецька, у цьому році побудували. Будується прекрасна, якісна дорога. Сподіваємося, що незабаром розпочати проект разом зі Світовим банком. Це ще додатково 165 кілометрів якісних доріг державного значення. Тобто все за планом, рухаємось далі. У переліку запланованих шляхів для майбутнього ремонту своєї дороги мешканці Новотошківського не знайшли. Державного значення вона не має. А ми, якби на нашій території, на Україні, остання точка, нам внимання нуль. І тому ми вирішили самі, тому що нас вже там все вже достало. Забрасуємо, чим можемо. Може, нас там в правительстві хтось побачить. Пусть дивляться, ради Бога, я нічого нікого не боюся. От і тут пещера, можна влізти просто-напросто, смотрите ж. От якщо сюди попаде колесо, що? Все нормально. Працюють чоловіки майже увесь день. Чим можемо, чим можемо. Матеріал швидко закінчується. Зараз ще три машинки нам підвезуть туди. Це теж хлопці на своїх, як говориться, бензинах і всьому остальному, своїм транспортом возять. Все, в общем, все за свій счет. До ремонту долучилися і військові. Обіцяють привезти щебень. Їм не байдуже, адже саме цим шляхом з передової евакуюють поранених. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.